Ірина Самаріна із Білокринеці Кременецького району зуміла виховати своїх 6 дітей, за що нагороджена почесним нагрудним орденом матері-героїні. Намагаємося дати освіту дітям, намагаємося виховати дітей чесними і добрими, і все найкраще, щоб в них було, намагаємося їм дати. Допомагають батьки, звичайно, я забезпечена батьками з обох сторін, і є свекруха, і є мама, і всі допомагають, виховуємо всі разом. Який секрет великої щасливої родини? Насамперед, це любов, напевно. Наталя Сисак із Кошляк Підволочиського району виховує 5 дітей. Заміж вийшла у 17. Жінка вважає, що їй дуже пощастило із чоловіком. Вона кохає його і завжди хотіла народжувати для нього дітей. Справді сказати, це важка праця, але стараємося їх, щоб були дружні, щоб любили одне одного, як брат, сестру. Терпіння багато. Де його черпали, де берете натхнення, де берете терпіння? Я не знаю, де воно це брало, воно якось бралося само собою. З кожного дитину все думала, бой Боже, що ж я буду далі робити? А воно щось, от завтра приходило, і знову якесь нове було, щось, що вже було полегшання. І таке, і хвороби були, все було. Знаєте, якщо багато, всі радісні, сміються, от мама сяде і так дивиться, от добре, що добре. До нагороди представлені багатодітні матері, які виховали до 8-річного віку 5 і більше дітей. Створили належні умови для їх інтелектуального, фізичного та духовного розвитку. Крім цієї нагороди, вони отримують медаль, посвідчення, звичайно, також вони отримують грошову допомогу одноразову. Це 10 прожиткових мінімумів. Станом на 2017 рік матері всі отримали вже по 16 тисяч гривень. Крім того, там є відповідні і надбавки до пенсії, там від 10 до 15%. Хто має там при досягненні пенсійного віку, то їм ще, крім того, знайдуться такі допомоги. Ну, крім того, ми стараємося таких матерів шановувати і під час різноманітних свят, під час благодійних акцій, які у нас відбуваються. Подібні нагородження відбуваються кілька разів на рік із 2007-го. Загалом звання «Мати-героїня» одержало понад 6,5 тисяч жінок області, які народили і виховали щонайменше 5 дітей. Марія Котенко, Василь Панчук, Вісті ТТБ.